патріотизм мовою театру. У Кропивницькому відбулася прем'єра вистави «Крик націй». Презентували і актори Донецького академічного драматичного театру з Маріуполя в рамках щорічного театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти». Сценарій писали всією трупою. Вистава розповідає про життєву долю українського літератора Василя Стуса, який дитиною переїхав жити з Вінниччини на Донбас і зазнав політичних репресій через любов до української мови та свій націоналізм. Але попри це, до останніх днів життя намагався всіляко протистояти радянській тиранії та пропагувати українське в штучно зросійщеному регіоні. За словами режисерів, образ Стуса вібрав всю українську націю. Вистава мотивує придушити в собі комплекс малороса та почати цінувати українське походження. Після українського турне маріупольці збираються показати її за кордоном. Попередні домовленості є з театрами Польщі, Словаччини та Франції. Не можу, коли мову, а значить і мене, ображають. Ти що сказав, зараза? Що сказав? Як кулі клацали, мов жовті вовчі ітла. Ти обіцяв, навіки зав'язав білий день, що й світу вже не видко. Ти що сказав? Ти в зашморг затягнеш мене, моїх дітей, мою дружину, усіх націоналістів з України. Я під враженням. Гра акторів, як на мене, дуже сильна, дуже емоційна. Тому що, будучи, я їх розумію, будучи на передовій цього нашого фронту, да, от, і бачачи те, що, слава Богу, ми поки що не бачили, вони, я не хто розуміють, і позицію Стуса, і наскільки сьогодні важливо бути українцем. Ми маємо можливість ще й час прославити. Прославити нашу Україну, прославити нашу культуру і проникнути в глибинну духовність нашого народу, яка є основою нашої сили.